Як вони там воювали, то вони воювали на севері. Типа із, вони зайшли у ці з Білорусі. На більшовики образувалася та добровольчеська армія. І вони тут воювали під Псковом. Їх як розбили, та дідо утік у сюди, у Чехословакію, у Прагу, а бабка залишила там у Ревельові, в Таліні теперішньому. Угу. Бо у них там був маєток, у них було то, там помісті, коротше, ну вона сама баронеса була. На, тут є герб, я тобі покажу. Це їхній герб був. Це її награди. Бабчини. Це вона ранених спасала. А дідові награди це не лише сестра Милосердя, це такий значок у неї. А це її брата. То вона в білогвардійській армії була медсестрою? Вона була, так, да, сестра Милосердя, так їх називали. І так вони все переписували, а дідо тоді кончив тут, Правський університет, та вернувся, кажу, вернувся із серця. Його направили сюди на роботу. До Севлюса? Учителем має. Ні, вони були... Ну так, да, усесь наш район. Бо вони, по-моєму, десь він преподавав десь раз у Климовій горі, по-моєму, щось таке. А бабка всю життя вчила в школі, а він як прийшли на ці червоноармійці, і казало, що він на них робити не буде, він борбіді, та прикинувся, що він мало того, і все. І не робив, і так і не робив всю життя на комуністі. Не хотів робити. А який чин був у нього в армії? У нього був капітаном. Не знаю, як кончив, бо я не звідав його, ким він був. Я це пак почав вже інтересувати, коли він уже вмер, бо він раніше вмер, і бабушка. Та щось так, бабка мені розказувала, та є книга навіть, що... Ну, про їхню ту добровольчу армію, то написав Родянко, та там є один подвиг, який мій дідо учинив, щось там. Кулемета переодівся, щось зайшов туди до большевиків, і група, ну така розведувательна була. Щось там много їх постріляли. Та навіть то було описано в тій книзі. Він такого не розказував, бо він це бояв, що його лапті йому пошиють та й все. А то правда, що він був ад'ютантом у Колчака, бо тут так... Ні, у Колчака він не служив. Вони служили всьому, кажу, Северна добровольчеська армія.